З нового року вступили в дію зміни в призначенні стипендій. Якщо раніше її отримували всі студенти, що здали сесію середнім балом 4 та вище, то по закінченні зимової сесії отримуватимуть грошову винагороду тільки частина кращих на курсі. Студент не зможе перекрити там трійку, п'ятірку, цього може бути недостатньо. Зараз буде складатися рейтинг. Він буде складатися в цьому семестрі за середнім балом. Рейтинги будуть складатися по кожному факультету, по кожному курсу кожного факультету і по кожній спеціальності. Тобто, власне кажучи, рейтингів буде в університеті багато, так? Дуже багато, але в кожному з цих рейтингів буде, умовно кажучи, одна група, які здавали ті самі екзамени, тобто всі будуть в рівних умовах. Стипендії будуть двох типів – академічна та соціальна. Академічні стипендії отримуватимуть згідно з рейтингом, який складатимуть окремо по кожному факультету, спеціальності та курсу. Рейтинг включатиме в себе результати сесії, також активність у громадському, спортивному житті університету. В загальному отримують грошову винагороду тільки 40-45% усіх студентів держзамовлення. Решта стипендій взагалі не отримуватимуть. Кожну кажуть, така система заохочуватиме до навчання. Кожен студент конкурує бюджетник денної форми, конкурує при цьому із своїми колегами, які вчаться на цій же спеціальності на цьому курсі. І якщо він попадає навіть за наявності трійки, попадає у ці 40%, то він буде одержувати стипендію. Реакція очікування, тому що ми зараз розраховуємо згідно рейтинга, розраховуємо, хто саме буде одержувати. От хто не буде одержувати, щойно завершилася сесія, і ми якраз проводимо розрахунок цих рейтингів. Але ще остаточних даних немає. Тож тепер, аби отримати стипендію, доведеться добряче попрацювати. Що стосується рейтингу, за яким і визначатимуть кращих, то його наразі розробляють представники стипендіальної комісії, до складу якої входять також 50% студентів. Зокрема, їх завдання також обрати кращих, якщо будуть збіги у балах. 10% за свою громадську активність, за якісь призові місця у спортивних змаганнях та інші критерії. Це прописано у положенні вже нашому. А якщо все ж таки після цих усіх сумувань будуть якісь співпадіння, то дані персони будуть вже йти на рішення стипендіальної комісії. Однак є й приємна новина – стипендії значно зростуть. Мінімальна академічна для студентів від 1100 гривень, 1400 на окремих спеціальностях, максимальна – трохи більше 2000 гривень. Окрім цього, будуть ще стипендії президента, Верховної Ради, Кабміну та імені. Стипендії збільшили, але кількість стипендіатів зменшилася. Тому можна бачити, по результатам сесії може хтось залишиться незадоволений, здасть все на четвірки, а якщо за минулою системою можна було здати на 4, то людина автоматично отримувала зараз вже, вона може не потрапити в рейтинг. Але для когось, можливо, це буде додатковим стимулом. Варто додати, що стосується соціальних стипендій, то їх будуть виплачувати незалежно від рейтингу. Соціальними стипендіями з 1 вересня будуть займатися органи соціального захисту.